Ви дивитесь новини файного ранку. Чоловік, якого у Тернополі на пішохідному переході збив автомобіль, зараз знаходиться у першій міській лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, садинами голови, забоєм грудної клітки, обширною раною правого плеча, забоєм лівої гомілки, розповів директор Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За його словами, лікарі підозрюють перелом ребра, тому сьогодні робитимуть комп'ютерну томографію. 86-річний травмований перебуватиме в стаціонарі від 7 до 10 днів. ДТП сталося учора близько 15-ї години на перехресті вулиць Руська та Коперника, повідомив патрульний поліцейський Андрій Мазур. Наслідок наїзду пішохода госпіталізували зі струсом мозку та скальпованими ранами у відділення екстреної допомоги. Як це було, дивіться далі. Це відео з веб-камери, яка зафіксувала момент аварії. Це пішохідний перехід, де трапилась дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль марки «Тойота» наїхав на пішохода. Очевидиця події, тернополянка Ольга, яка не захотіла називати свого прізвища, розповіла, що пішохода затягнуло під машину. Я тільки побачила, що він під машиною вже. І все, люди збіглися, підняли, бо назад не давали, бо там нога була. І підняли, і його витягнули, тут положили, і скоро приїхала. Водійку автомобіля, який збив чоловіка, поліцейські відвезли до лікарні, щоб взяти кров на аналіз. Поспілкуватися з нею ми не змогли. За словами патрульного Андрія Мазура, водійці близько 45 років. З пояснень водія, вона виїжджала з вулиці Івана Франка, повертала на вулицю Руський, біля, на самому пішохідному переході біля зупинки Євроринок. Пішохід, з її слів, вибіг на проїжджу частину, вона раптово, вона не встигла зреагувати. Травмованого чоловіка доставили сюди, у лікарню швидкої допомоги. Головний лікар Ярослав Чайківський розповів, чоловік при свідомості. Він у стані шоку, тому сьогодні зустрітися з нами не дозволив. Стан пацієнта на даний час розцінюється як середньої важкості. У пацієнта закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, скальпована рана лівого передпліччя, скальповані рани лівої гомілки, пошкодження лівої ступні. Це те, що нам вдалося при огляді у пацієнта діагностувати. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилось 7 немовлят, 2 дівчинки та 5 хлопчиків, повідомила акушер Оксана Остружинська. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 8 немовлят, 4 хлопчики та 4 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Ятищук. Сьогодні об 11-й годині випускники 3 класів Тернопільської школи номер 3 посадять 3 сакури на майданчику біля школи. Таким чином вони долучаться до проекту «Ековипускний», який для учнів 11-х класів запропонувала провести міністр освіти і науки України Лілія Гриневич на своїй сторінці у Фейсбук. Метою «Ековипускного» є відмова від повітряних кульок на святкуваннях випускних вечорів, розповіла класний керівник 11-го класу цієї школи Ольга Васько. Метою цього проєкту є відмовитися від старих звичок, які шкодять нашому навколишньому середовищу, оскільки кульки, які ми випускаємо в повітря для задоволення нашого, вони опиняються далі в озерах, річках, океанах і забруднюють навколишнє середовище. Чому саме сакура? Ми вибрали таке дуже гарне дерево, символічне дерево – сакуру. Сакура складається, квіточка сакури складається з 5 пелюстків, і кожна пелюстка має свій символ. Це є відродження нації, це є удача, це є здоров'я, це є щастя, любов. І тому ми обрали саме цю квітку. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня грози та дощі. Вітер південно-східний від 2 до 3 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 15 до 17 градусів тепла. Вдень позначки термометрів покажуть від 17 до 22 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Це всі новини. На все добре.